Сьогодні в Чергове відправляємо вантаж з продуктами харчування, засобами гігієни, ліками нашим хлопцям з територіальної оборони Прикарпаття, які зараз дислокуються в Запорізькій області. Хочемо подякувати щиро всім волонтерам, всій громаді, які долучилися до збору продуктових наборів. Чекаємо, що вантаж з Богом доїде до свого місця призначення. Частково машина вирушає до Брошні-Осадської громади. Там перевантажують у велику фуру і вантаж буде доставлений до місця призначення. Ще раз всім дякуємо. Ми обов'язково переможемо, єднаємося, гуртуємося. Перемога за нами. Всім дякуємо.